Довготривалі бойові дії, затримка ротації, перебування в постійній напрузі призводить до психічних стресів та так званого поствоєнного синдрому. Як результат, повернувшись додому, людина ще тривалий час пристосовується до нормального життя. Аби допомогти подолати психологічне напруження, волонтери Центру допомоги учасникам АТО організували антистресовий тренінг. За два дні – це вже третій такий захід. Попередні проводили для переселенців, правоохоронців, волонтерів та військових. Такі тренінги необхідні для того, щоб хлопці більш підтримати, щоб для учасників АТО, для демобілізованих, саморегуляція, і це їм потрібно. Проводить семінар тренер зі столиці Родіон Григорян. Тема тренінгу – саморегуляція. Обрали саме її недарма. Сама тема, вона говорить о тому, що це дуже актуально, вміння регулювати себе не тільки в критических ситуациях на фронте, но и в любой мирной ситуации. Это нужно каждому, не только военным, но и всем мирным гражданам. За словами самого тренера, військові, котрі пережили жахіття війни, доволі скептично ставляться до таких семінарів. Проте все ж відвідують їх. Не було раніше такої культури, тому коли вони слухають якісь семінари по саморегуляції, самоконтроль, лична ефективність або психологічна реабілітація, вони сприймають це трохи скептично. Але, як показує опит, після того, як вони приймають участь, вони дають дуже чітку обратну зв'язь, то да, дійсно, те, що ви нам даєте, інформація, плюс методи, вони працюють, допомагають, і дуже здорово. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.